Який Бог дає вам можливість стати як Він? який Бог дає вам ще можливість сподобитися Ісусу? Ви десь чули таке, щоб Бог сказав, що ми будемо робити те саме, що Він робив, а ще більше зробимо. Хіба не дивує вас Христос? Хіба немає радості у вас? Слава Господу. Ми віримо в триєдиного Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Ми віримо і поклоняємося тільки одному Богу, і славу воздаємо тільки Йому. І нікому більше, і ніколи не будемо воздавати. Ми радуємося в Ісусі Христі, так як Він сказав, радуйтеся. Ми благословенні. Чуєте усяким благословінням. Якщо вам хтось каже, нехай Бог вас благословить. І мені так кажуть, я кажу, ви знаєте, мене Бог благословив вже. Тому це говориться до невіруючих, нехай Бог тебе благословить, а до віруючих говориться, що я тебе благословляю. Ми повинні навчитися цього. Ви знаєте, усі люди, усі люди, я думаю, що я не помиляюся, ну, за виключенням там, і то, я думаю, що. Коли вони вже, знаєте, на Голговському хресті, тобто вони вмирають. Ну, я б не сказав би, що то Голговський хрест, але для них життя, ті, хто не вірує до Господа, для них справді тяжкий хрест. Бо легкий хрест лише не у тих, хто увірував в Ісуса Христа і хто увірував в благодать Євангелії. От вони можуть мати легкий хрест. Про що говорить знову ж Христос? Але всі люди світу, вони шукають Бога. Люди світу мають всі свого Бога і свою релігію. І вони всі пропонують і пропихають і продвигають свого Бога. Всі, навіть на острові, які там грають в бубни, вони мають теж свого шамана, який викликає що духів, тобто знову ж з невидимого світу, свого Бога. І... Лише Ісус Христос, лишень Євангеліє, лише Його Слово може змінити людину. Лишень Його Слово, лишень слово Євангелія, лишень істина може зробити вас вільними. Лишень Ісус Христос і Євангелія благодаті дає вам нове життя через віру. І це не відділ, щоб ніхто не міг хвалитися. Тому вічне життя. Вічне чуєте? Де ти проведеш вічність? Хто тобі дає вічне життя? Ви знаєте, кожна релігія і їхні книги. Завжди говорить про те, що треба заслужити вічне життя. Дивний наш Бог справді чудний і дивний. І дивні Його діла, і думки, Його, мудрість Його велика, Алілуя. Він нам пропонує спасіння даром. Чуєте, нам не потрібно заслуговувати. Нам навіть не можна заслуговувати, бо скільки б ти не служив, як би ти не служив, ти не можеш отримувати дар спасіння. Лишень по вірі. Лишень увірувавши, що Ісус Христос, Син Бога Живого, ти можеш мати спасіння. Лишень один шлях в небеса через Ісуса Христа. Ми говорити будемо про це і справді, який наш Бог? Чим Він відрізняється від інших богів, яких. Хочуть нам запропонувати. Чим відрізняється Ісус Христос, наш Господь, що Він зробив ради нас? Яка ж Його любов? Ви знаєте, дар Божий це благодать. Саме через благодать приходить до нас віра. Саме через благодать Господа нашого, через те, що Він пішов на хрест, він дає нам. Справді, великий дар, безкоштовний дар життя вічного. Він так любить, що приходить сюди на землю. Чуєте? Що справді пропонують нам інші боги? Що такого ексклюзивного, такого надприроднього принесли вони в це життя? Чуєте? Що вони дають таке, що може покорити душу людини? Людина ж, знаєте, Самозадоволена, вона може вибрати. Справді, один любить червоний колір, другий зелений. А я ніколи червоного не одягну, як мені сказав один чоловік, тому що комуняки мали червоний прапор. І він не любить червоний колір. А кажу: а, Але якщо світофор світить червоний, не їдеш, не їду. Ну, значить, ворож. Значить, буває, що і використовуєш цей колір. І ви знаєте. Я не можу сказати, що я прочитав всі книги інших богів, які люди пропонують, які вже надруковані, які пропонуються в магазинах, навіть так роздають теж. Ви знаєте, ці боги не викликають в мене захоплення. Лише Ісус Христос в мене викликає захоплення. Я захоплююсь, Він мій герой справжній. Чуєте? я буду розказувати про нього, я думаю, що сьогодні ви зможете зрозуміти, який же ж він Христос. Чому я ним захоплююся? Я так хочу, щоб і ви всі ще більше захопилися ним. Ще більше вам було відкрите, що ж Христос зробив ради нас. Бо ніхто не прийшов на цю землю грішників, окрім нашого Ісуса, нашого Господа. Ніхто. Ніхто не прийшов, щоб сказати, ти знаєш, ти грішний, ти порушив закон. А закони є у всіх. Якщо ти порушуєш закон, це означає, що? Смерть. В духовному там немає. Ну, ти знаєш, е, е, вкрав, ну нічого страшного, ти не багато вкрав життя. Ні, якщо ти живеш під законом, слово говорить смерть. Якщо ти пішов до іншої жінки, ну так вона сама ніби не проти була. Смерть. За порушення закону смерть. Бог не дає для того закон, щоб показати нам, які ми немічні. Він дає нам цей закон, щоб ми зрозуміли. Він і так знає, що ми не можемо виконати цей закон. Ми не можемо виконати 10 заповідей Божих. І тому Він посилає Ісуса. Посилає його ради тебе, щоб твої гріхи Ісус Христос сказав, Іван, Петро, Степан, Андрій, Марія, Надь, володь. Люб, віддай їх мені. Віддай, я їх заберу на Хрест. Я піду на хрест ради тебе. Я тобі дам життя, життя вічне, життя з подостатком. Ти його будеш мати від мене. Я умию тебе своєю кров'ю. Чуєш? Ти віриш в це? О Ісус. І так, Йоанна, 10-й розділ, 10-й вірш. Алілуя. Не приходить злодій, хіба щоб вкрасти, вбити. Погубити. А я прийшов, щоб ви мали життя. Чуєте? Щоб ви мали життя і життя з надлишком, з подостатком, життя вічне. Господи, лише ці слова закреслюють всіх богів. Ні один Бог не спускається на цю землю. Та ще й ради того, що ви грішні. І я так само, щоб ви не думали. Люди, давайте так скажемо, люди грішні. Він приходить для того, щоб померти за кожного. І гріхи всього світу, чуєте? Навіть гріхи, які зробив Сталін чи Гітлер, чи, можливо, там Наполеон, чи ще хтось будемо казати, чи вбивці, чи ті дітовбивці, вони все рівно, він бере гріхи всього світу. Але чи ти приймеш це? Чи ти зрозумієш, що він прийшов ради тебе? Вони не прийняли цього, багато не прийняли Ісуса Христа. І вони не будуть мати життя вічно на небесах. Їх чекає пекло. І не треба боятися сказати людям, що саме так буде. Дорога ціна була заплачена життя Ісуса. Той, хто був без гріха. Той, хто був завжди в милості, в любові, він пішов за грішних на смерть. До речі, і за грішних завтрашніх, і післязавтрашніх, і за ваші гріхи завтрашні. і скільки ви будете жити? Він взяв ці гріхи. Чуєте, а який Бог прийшов, щоб йому були нанесені такі рани? Це наш Ісус. Щоб ви потім сказали, нехай буде по Слову Твоєму, тому що він взяв наші хвороби і взяв наші печалі, немочі наші, і що і поніс на хрест. Ранами Його ми зцілені. Хто може похвалитися таким Господом? Який ваш Бог? А наш ось він Ізранений, змучений в терновому вінку, побитий, знівечений. Над ним знущалися, плюли на нього для того, щоби ти потім кричав своїми гріхами, розіпни. Та ні. Він ішов ради тебе, щоб потім в якийсь час ти увірував, що ранами його ти зцілений. Алілуя. Ви знаєте? Ісус. Він взяв на себе прокляття світу, щоби ти не був проклятий, щоб прокляття не діяло на тебе. Чому ж вони далі діють? Чому вони не розрушені ще тобою? Чому ти зрікаєшся його, бігаючи по ворожби там, кажучи, та то було давно, та що то коли то було? Дорогенькі мої, це було дві тисячі років назад. А ти зрікся вже сьогодні, знаючи про те, що Христос є. Але Він, що знову ж, Він бере це, прокляття і несе на хрест. Лишень ти маєш сказати, чи любиш ти Ісуса всім своїм серцем? Чи ти любиш Ісуса? Чи ти любиш Його більше, ніж усі? Чи ти мав таку молитву, чи ти кажеш, я сповідав це, Ні, дорогенькі. Ви сповідь всю допхаєте, хочете заслужити в Бога щось, бо ви такі чесні. Не оправдуйтеся. Ваші діла не Божі діла. І ваші думки не мої думки, каже Господь Бог. Він знає кожний ваш гріх, що ви там сповідаєте і сповідаєте, замість того, щоб славу йому воздавати. Не грішіть краще, якщо знаєте, що грішите. Галілуя. А бідні? Християни, таке враження, що саме бідні? Господь сказав, що Він пішов бідний, щоб ми що? Стали багатими. Але якщо ти не приймаєш це слово, то так і залишаєшся бідним. О Ісус! Я ж прийшов, щоб ви мали життя і мали його вдосталь, з подостатком, з надлишком, щоб ви мали життя вічне. Це Він прийшов, це нове життя. Він приніс Його для нас. Ви подивіться? Він вмирає. Але що робиться? Він приходить на землю. Дивіться, що він робить. Він приходить на цю землю, перемагає діла дьявола, Він приходить на цю землю і зціляє людей. Він приходить на цю землю і воскрешає людей. Він приходить на цю землю, бісів виганяє. Він приходить на цю землю і з милості своєї нагодував скільки тисяч людей раз, другий раз. Він приходить на цю землю, бере учнів. Вчить їх, які потім розбігаються, а він далі приходить на цю землю і йде на хрест. І потім каже, отче, прости їм, бо не знаю, що творять. Дивний наш Бог. Я хочу спитати інших людей, які вірять в своїх богів. Чи зробив ради вас ваш Бог таке? А ви знаєте, що він ще зробив, коли він помер? І Воскрес, Він дав нам новий заповіт, який, до речі, християни чомусь не відкривають, перебуваючи в темряві, при тому, що вже є світло. Христос сказав: ви є світло, а ви далі хочете представляти темряву на весіллях, напиваючись як свині, матюкаючи жінок своїх і б'ючи дітей, копаючи їх, бо вони щось не так сказали. Ви християни, ви позорники, ви позорите Ісуса, а Він дає новий заповіт і каже, чуєте, хто вірує? Та ми всі віримо Ісус? Слухайте інші релігії. Мені стидно за таких християн. Але Бог сказав люби їх і розкажи їм правду. І я буду розказувати, і я буду ділати дьявола Викривати скільки мого життя. Тому що ви є світло, ви є Божі діти. Ви ті, кому Христос після смерті віддає владу знову над землею, над хворобами, над немочами, над смертю передчасною. Діти не повинні вмирати. Ви не повинні хворіти раком. Ви не повинні мати інсульти. Ви не повинні мати грижі в хребтах. Ви не повинні розлучатись, ви не повинні сваритись з жінками, ви повинні їх любити, так як Христос полюбив церкву. Господь. Чуєте? І Він нам дає благодать після того, як Він вмер. Ми його взяли своїми гріхами, розп'яли. Ми його взяли і петлями цими щоб рани його, а щоб аж кров тріщала, щоб кров лилася, щоб рани тріщали. Ми своїми хворобами оце робили. Через гріх хвороби приходять. Ну не від Бога, а від сатани. Це хтось, сатана хоче підперти. Бог дав Бог взяв? Це брехня, це не наш Бог. І коли ми нанісши йому рани, проколовши йому бік, коли ми одягнули вінок йому на голову, цей терновий. Ми своїми гріхами чуєте? Він забирає все на хрест, щоби після своєї смерті вступив в силу новий заповіт Царства Божого, яке ви так просите, яке Він так щедро дає. А що в Царстві Божому? А ну подумайте. А ви знаєте, я хочу спитати тепер інші релігії, а ваш Бог дав вам благодать? А чи ви знаєте, що це таке? А благодать. А благодать. Господи. Яка ж твоя благодать? Приємна, радісна? Михайло, ти прощений. Господи. Ти став мій другом. Господи. Це всього, тому що я визнав Тебе за Ісуса. Я визнав Тебе за Бога. Так. Твій дух тепер живий, я в тобі, Господи. Бо так написано. Ісус. І тут Михайло каже, якщо Христос в мені, хвороба не може бути в мені. І я зразу зціляюся. О Ісус, це благодать. Михайло, це рани мої. Так, Господи, я вірю, відстріляючи силу Твоїх ран. Це благодать в кого вона є, в якій релігії, який Бог вмерше в муках за тебе грішного, за тебе хворого, за тебе немічного, за тебе проклято, за тебе бідного, дає тобі все з надлишком. І буде твоє життя написано. З надлишком. Якщо ви зрозумієте це слово, що говорить Господь, серіконто. Йоанна 10,10. 10. Господи, та це нове життя. Це нове життя, це Євангеліє, благодаті. Це Євангеліє, яке дає тобі життя. Благодать це є зцілення Твоє. Возрадуйся. Бо коли возрадуєшся і приймеш, і увіруєш, за тебе навіть не треба молитись, ти вже зцілений. Увіруй в Ісуса. І коли ти покличеш Його, ти будеш мати життя вічне. Невірство, лишень невірство розділяє нас з Богом. Але Бог сотворив нас для вічності. І про вічність вірять всі релігії. Вони всі запланували, що вони будуть там на небесах. Вони всі заслуговують, стараються. Роблять, їм це не вдається, але вони все одно надіються, що будуть на небесах. Одні кажуть, Боже, що вони не кажуть? Я не хочу навіть говорити все. Ти знаєш, я хочу говорити з християнами зараз, ті, хто прийняли Ісуса Христа. Я хочу говорити з тими, хто шукає Ісуса Христа, хто ще не прийняв, хто ще не народився згори. Ти розумієш? Можливо, в тебе зараз проблема. Можливо, ти вже витратив всі гроші. Можливо, ти вже витратив свого півжиття і здоров'я, будемо казати, із-за того, що в тебе з рідними проблема. Можливо, ти сам хворий. Можливо, ти одинокий і твоя сім'я розвалюється. Тобі здається, що тебе ніхто не любить. Ти один. Інколи вже і жити не хочеться. Ти думаєш. Про самогубство. Господи. Якщо ти чуєш мене, чоловіче, послухай. Ісус звертається до тебе через благодать. І Він каже, я люблю тебе. Чуєш, що Він каже? Я люблю тебе. І якщо тобі мало його любові, то більшої немає в світі. Лишень ти не хочеш прийняти. В тебе страх і невірство. В тебе безвихідь, ти вже молився, ти вже просив, нічого не виходить. Ти вже заслуговував і знову нічого не виходить, бо тому що ти не знаєш, що не по ділам, а по вірі все буде дано. Християнстві все по вірі, а не по ділам. Він прийшов, щоб дати тобі життя з надлишком, дати життя вічне. І ви можете отримати це життя дуже просто. Лишень попросіть Його. Лишень запросіть Його в своє серце. Війди в моє серце Христос. Я запрошую тебе, я не можу без тебе жити. Це і є ця молитва, яка називається Покайтеся. Бог хоче, щоб ти став переможцем. Він ніколи не хотів, щоб ми були в поразці. Якщо був в поразці, то навіщо прийшов Ісус Христос, притерпів ці муки? Навіщо Ісус Христос сказав, даю вам ім'я своє, іменем моїм будете виганяти бісів. Навіщо Ісус Христос сказав, що чекайте, і Дух Святий зільється на вас, на ваших дітей до кінця світу, і ви приймете силу Духа Святого? Навіщо Він це все казав? Якщо немає сили, якщо немає зцілень, якщо немає воскресінь, якщо немає прощення, навіщо Він це сказав? О, Господь. Немає. В світі більшого Бога, ніж наш. Він переміг діла дьявола. Ісус, Він прощає гріхи, Він ізціляє, Він дає життя вічне, Він дає радість повну, Він дає Дух свій, який в тобі, Він дає і посилає Дух Святий, якого ти можеш прийняти. І мені хочеться сказати тобі. Він все це дає тим, які увірують в нього. А як увірують, як не почують? Нове життя, новий чоловік. О Господь, як хочеться про це говорити. Бо саме з цього і починається нове життя. З того часу, коли ти увірував. Ви знаєте, справді наш Бог, не треба нічого заслуговувати, нічого, не увірувати. Не треба заслуговувати спасіння і життя вічне, не увірувати. Не треба. Зцілення просити, чуєте, Лише не увірувати, що на тебе покладуть руки, і ти будеш зцілений. Що іменем Ісуса Христа накажуть цій горі, яка в тобі, якої ти не можеш позбутися, і ця гора, що, кинеться в море? Я сьогодні говорю для того, щоб і твоя віра зросла на те, щоб ти прийняв це зцілення чи звільнення, чи вирішення твоєї проблеми, яка не вирішується. І ніколи не буде вже вирішена. Бо прийшов він, коли край. Коли людина піднімає руки і здається, з Ісусом немає поразки, з Ісусом є тільки перемога. І тому це наш Господь. Розумієш? І це є благодать. Дивіться. Якщо б він планував, щоб ми були в поразці, так? Отак, От як люди говорять, Бог дає хворобу. Або ти грішний, тому Бог тобі дав хворобу. Давайте точніше говорити. Це я чую практично кожен раз, коли я в лікарню приходжу. Бо тому що вже ті, що сюди приходять, вони чують, що Бог не дає хвороби, і вони вже такої дурниці не говорять. Якщо Бог дає хворобу і хвороба по волі Божій, то є дуже цікава порада. Не йдіть в аптеку, виконуйте волю Божу. Бо молитися, нехай буде воля твоя. Чого таблетки п'єте? Не пийте, а виконуйте волю Божу. О, Христос страждав і і мені волів страждати. Я не читав в Слові Божому, що Христос сказав, що ти маєш теж страждати. Він не казав, що постав біля мене свій хрест. І будь розп'ятий на ньому. Він сказав, що твій хрест легкий. візьми його і йди за мною. Господи Боже мій. Релігія в християнстві теж з'явилася. І вона розрушає що істину. А істина це є Слово Боже, а Слово Боже це є Христос. А пізнавши істину, тобто, пізнавши Христа, ви станете вільними. Іншого шляху немає. Часто людина думає, а я такий проклятий, я такий грішний, що в Бога вже нічого немає для мене. Це для тебе. Бог сказав, щоб я передав тобі добру новину. Благодать є для тебе. В ній є все, що тобі потрібно. Все. Лишень увіруй і прийми цю благодать. Не відрікайся від неї, не відступай від неї. Ви знаєте, і це перше, що приніс Бог наш. Він приніс любов і приніс нам життя вічне, як? По вірі, а не щоб ми заслуговували. Всі інші релігії вони повинні заслуговувати. Що ще такого приніс, що мене вразило? І знаєте, я роздумував вчора, і мені приходить друге. А друге це Луки 6.27. Ісус каже: я кажу, любіть своїх ворогів. Добро робіть тим, хто ненавидить вас. Чий Бог говорить про таке? Чий Господь говорить про таке? Кого ви знаєте такого? Я знаю вбий невірного. І вони вбивають, вони підривають себе, вони ненавидять. Благословляйте тих, хто вас проклинає, Боже мій. Моліться за тих, хто кривду вам чинить. Ви знаєте, чому йдуть війни? Люди мають ненависть в своєму серці. Вони не мають Христа. Часто ці люди навіть не знають, чому вони ненавидять інших. І тому те, що вони говорять, виглядає якоюсь надуманою брехнею. Ви подивіться, як інколи чоловік з жінкою свариться, воно себе згадайте десь там. Як ви придумаєте, чому ви злитеся? А потім, як ви заходите в тупік, коли ви хочете достати вже так протилежну сторону, щоб довести її до якоїсь істерики. А коли все це зупиниться, і ви справді нормальна людина, і подумаєте, то скоріше всього вам стане стидно. І тому, хто почав, і тому, хто підтримав це. Отак і виходить, наш Господь чітко показує, що ми маємо нести любов до ближнього. Виявляєте, якщо б всі були християни і всі прийняли цю заповідь, ви уявіть, війна на Україні закінчується в мить ока. Це навіть не секунди, просто зупинилася. Війна в інших країнах, де там проходить якісь інтереси, хтось має, вона зупиняється в мить ока. Чому? Любіть ворогів своїх. Благословляйте. Чуєте, та ви, коли будете благословляти свого сусіда, то ви побачите, що буде. А він від мене не прийме. Ти вже сказав по слову твоєму буде. Навіщо так говорити? А чи не носиш ти вже ненависть в своєму серці? Якщо Христос сказав це робити, давайте будемо робити це. Га? Давайте молитись за ворогів своїх, щоб вони пізнали Христа, щоб між ними з'явилися люди, які, прочитавши цей вірш, сказали, слухайте, а ми маємо любити отих з тої сторони людей. Так вони стріляють по нас. Я не знаю, складно сказати, чи відстрілюватись, чи ні. Мені і так зараз складно? Але це наш Господь сказав. Я ще не дивуюсь, коли захищають свою батьківщину воїни. Но мене дивує, коли священнослужителів починають готувати, як стріляти з ракет, як стріляти з пушок. Навіщо вони туди їдуть? Невже Христос? Повішав би собі пістолет і пішов би на передову. Любіть ворогів своїх. Це, напевно, одне з найскладніших питань, яке стоїть перед людством. Але наш Господь каже про це: любіть. Але ви знаєте, як любити ворогів, якщо ми не любимо Бога? А як любити Бога, скажете, як ми його не бачимо? А ви не любите Слово Його? А якщо не любите Слово, то не любите й Бога. А якщо не виконуєте Слово Його, то ви не любите Бога. Не виконавши першої заповіді, християнин не може виконати другу. Тим більше любити ворогів своїх. А не виконавши другу, християни не виконують і нову заповідь любити один одного в тілі Христовому. Як Ісус полюбив нас до смерті хресної. Можливо, хтось і готовий вмерти за якогось чоловіка доброго. Можливо, хтось за свою дитину готовий вмерти. Віддавши свої нирки чи там ще щось, я не знаю. А Христос помирає за тих, хто його розпинає. Христос помирає за тих, хто грішить. Христос помирає за тих, хто і сьогодні його не приймає, а Він каже: Я забираю гріхи всього світу. Лишень у віруй, і ти будеш омитий. І ви знаєте, що ще мене одне дивує, християни. Коли ви ще не віруючи, ви не так часто говорите про себе, що ви грішні, а частіше всього кажете, що «Ну, я не такий грішний, наприклад, там, як Петро, чи як Надя, чи як Іван, чи як Михайло. Я такий кращий від них. Ти подивися, що вони роблять там в уряді? Ти подивися, що вони роблять там на кордоні, чи що вони роблять там в своїх закладах, де вони веселяться. Ти подивися, як знущаються над дітьми, як продають дітей. Я ж не такий. І твоє сумління все менше бореться проти гріха і менше. Ну коли ти прийняв Ісуса Христа, коли ти покликав його в своє серце, коли ти став цим новим творінням, коли ти воздаєш йому хвалу, і тут ти раз щось не так зробив, раз не так подумав, думаєш, Господи, ти я такий грішний, і ти починаєш себе мучити. І твоє сумління тебе мучить, мучить. І ти все каєшся і каєшся. І тоді, що згадувати, починаєш за свої старі гріхи. І починаєш за ці гріхи старі каятися. А в тебе, якщо ще не виходить, то ти стільки вже каєшся. Я вам хочу сказати, уявіть собі зараз. От візьмемо просто. Це моя мама, наприклад. Ходи сюди. Ой. Ой, мам, я перепрошую, я тебе прошу, я копнув твої окуляри. Я знаю, ти на мене сваришся, я більше не буду. Добре? Каже, я не сварилась на тебе. Я не сварилась на тебе. Мам, ти пробач мене добре, я тебе прошу. Мам, ти простила мене, так? Простила. Ой, дякую, мам. Мам, ти знаєш, мені так стидно, я копнув твої окуляри. Ту нічого!» Ні, я ти тебе нічого, прошу. Мам, я тебе прошу. Ти нічого, ти да? ти Пройшло півроку. Мам, я копнув твої окуляри. <пості> Ти мене прости, я тебе молю. Грішний я. Та я, тобі та я такий були, грішний. Та господи. Я господи. Біпрості, грішний я. Грішний. Боже, я грішний. <пості> мама. <пості> мама, прости мене Я тебе. Я копнув окуляри. Господи. А -а -а -а. Я грішний. Я самий великий грішник на землі. Я тебе прости. Дякую, дякую, Мам, я, я, більш, я більше не буду, <ріст> це наша церква. Оце благодать? Якщо Христос каже слово, я тобі не згадаю, то чому ти? Робишся кращий, ніж Христос. Бачиш Господь, та я все каюсь, я вже так б'ю себе в груди. в мене ж дирка тут зробилася. Господи, я так би в груди, в мене дирка, то дай мені щось за це. І отак ми живемо. А благодать Господа, що каже? Я простив тебе раз і назавжди. Дух Христа в тобі. Ти храм Духа Святого, то йди, роби діло, таке, як і я робив. І це є благодать. Ісус приносить Божу любов. Ця любов не згадає тобі гріха, ти прощений. Бог через сина свого приносить цю любов, приміряючи нас грішних. І Він цю любов пропонує нам. Ви знаєте, я вірю, що він каже, що ми будемо любити ворогів своїх. Я вірю. І я вчуся цього. Як я навчуся це робити досконало, я буду розказувати всім про це. Бо Бог наш є любов. Він полюбив, коли ми були ще його ворогами. Коли ми, коли ми не вірили в Нього, і коли ми відверталися від Нього. І тому, що нового ще дає нам Христос, а ще дає Він нам. І каже, що ми будемо, як Він. Який Бог дає вам можливість стати як Він? Який Бог дає вам ще можливість і може дати таку можливість, щоб уподобитися Ісусу? Господу. Хто? Любить вас так? Хто може полюбити вас, люди? Але якщо ми не будемо являти цю любов, якщо ми не будемо носіями цієї любові, якщо ми будемо й далі залишатися, тими нездарними, які не можуть прийняти благодаті, то ми нічим не будемо відрізнятися від іншої віри і від інших богів. Бо дивлячися на християнина, часто думаєш, Господи, як стидно. А він каже, люби. Я кажу, Господи, я не знаю, як, що вони роблять, що вони творять, а Він каже, люби. Він каже, «Іди і навчи, Михайло. Він каже, і сьогодні і тобі, якщо ти почув це слово, іди і навчи людей. По-іншому, ми не зможемо виконати волі Божої, розширювати Царство Його. Тому Господь сказав, ви будете такі, як я, те, що я робив, і ви будете робити, І ще більше зробите. Господи, ви десь чули таке, щоби Бог сказав, що ми будемо робити те саме, що Він робив, а ще більше зробимо. Хіба не дивує вас Христос? Хіба немає радості у вас? А ще я вам скажу, це підтверджено вже тут, на землі, після того, коли Він вознісся на небо. Ми бачимо діяння апостолів, і ми бачимо, що це діяння, воно продовжується і сьогодні. Лишень церква, яка прийняла Духа Святого, яка прийняла силу Духа Святого, а спочатку вона прийняла Ісуса Христа і що покликала в своє серце і народилася згори Лишень ті люди це церква живого Бога Ісуса Христа. І вона ніколи не буде мати ніякої деномінації, і вона ніколи не буде мати іншої назви, як лишень Христова Церква, і по-іншому не буде. Тому що ми завжди будемо тоді ділитися, ми завжди будемо членувати наше тіло. Уявіть собі, життя ваше, коли у вас немає правої і лівої ноги. Тяжко буде, а коли у вас немає однієї і однієї ноги, важко буде. А коли у вас немає ока, складно. Ви вже інвалід. Не робіть з церкви Христової інваліда. Не робіть. І іншим забороніть це робити. І тоді інші, побачивши це, увірують, що Ісус Христос єдина дорога, правда і життя. Він веде. В небеса Він веде до самого Бога, і іншої дороги немає. І амінь. І слава Господу нашому. Вівці мої, голосу мого, слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують. Чи слідуєш ти за ним? Де найти Його дорогу? Ось тут, в Євангелії. Якщо ви не відкриєте її, ви ніколи не будете йти дорогою Ісуса Христа. Ви ніколи не знайдете цю дорогу. Якщо ви будете слухати неправду, ви завжди будете сходити в сторону. Якщо ви будете слухати людську правду, вона вас приведе лише до поразок, і поразка буде за поразкою. А ви будете взивати до Бога. І говорити йому, Бог, чому ти мене не чуєш? Наш Бог, Він єдиний. І наша дорога до Бога, єдина це Ісус Христос. І ми нею підемо. І ніхто нам, чуєте, ніхто і ніколи не зможе завадити. І на цьому амінь.